Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо проводити окроплення, а точніше внесення гербіциду по рядках малини. Малина ремонтантна. Ось так вона вже зійшла. Сантиметрів по 4-5. Місцями є трошки більше. Схожість. Ось так вона зараз виглядає. І ми будемо вносити гербіцид. Багато хто мене в попередньому відео питав, чи можна вносити гербіцид по ремонтантній малині. То ось так, ось така малина. Ось, чекайте, там проти сонця зараз покажу. Опа. Ось така ось малина. Можете вносити гербіцид, не боятися працювати з ним. Він малині шкоди не нанесе. А ось такий пирій ось попадається. У нас його на ремонтантній малині небагато, але якби є, то його ось цей пирій гербіцид забере, забере ще кілька там видів бурянів, мокрець він теж забирає. Сьогодні в нас начебто 1 квітня, так? Да, 1 квітня сьогодні в нас, і ми будемо працювати. Хлопці вже розбавляють гербіцид. І будемо кропити. Зараз я покажу дозування і покажу, як ми його вносимо. Так, все, хлопці кроплять, побіг і я кропити. Ще хочу сказати, що як правильно колотити гербіцид, розбавляти. Набираємо, допустимо, половинку оприскувача води, ляємо 120 мг пендігану. Ми собі взяли стаканчик на 200 грам, чи скільки він там рахується, чи 150 грам. Ось зробили поділку чорну і по неї набираємо, але поділка стирається, тому взяли ще один стаканчик, але колись він був білий, але після цього гербіциду все жовтіє, тому так. Ось у нас поділка 125 грам, ми набираємо чуть нижче поділки, це 120 грам гербіциду на 16 літрів водички. Ось показує, це вже заколочений, ось так він виглядає, жовтий. Тобто, якщо покропити взуття чи ще щось, якусь одежу, то воно так і лишиться жовтим. Відстірується він не дуже добре. Он руки, дивіться, взяв баночку, потримав. І вже все жовте. Так, друзі, починаємо кропити. Форсуночку поставив поперек. Ось, щоб кропила би ось так. Ось так, бачите? О! Так зручніше. Стаю я попід рядочок, йду, і в мене ось так воно кропить. Що ж, пішли. Проходимо ми з обох сторін, щоб захватити більшу площадь. Можна йти один раз іменно по рядку малини, але ми хочемо, щоб чуть пізніше фрезервати, тому що бурени не лізли би в рядок. Ми кропимо з обох сторін, щоб ширше вийшло. Більший, як то кажуть, захват був би. Ось так, в принципі, ми й ходимо. Доходимо до кінця рядочка. Виключили, розвернулися. І пішли. І так виходить гарний захват. Десь до 1,5 метра. Можливо, навіть чуть більший. І плюс все гарно скроплюєте. Ходимо не сильно швидко, але й не помаленько.
так ми працюємо. Як бачите, вносимо по ремонтантній малині. Малину воно не палить, тому можете теж кропити, не боятися. Ось головне – дотримуватись правильного дозування, і все буде добре. Так, через днів два будемо обробляти нашу малину від шкідника і хвороб, робити профілактику. Тому, кому цікаво, не пропускайте відео, будете бачити, чим ми обробляємо, ну і як обробляємо. Ось там, де вже пройшов цим гербіцидом, земля жовтовата робиться. Робить пленочку, ну так, як і будь-який досходовий гербіцид. Ось так, зараз читаємо колики. Один, два, три, чотири. Ось це п'ятий колик, тобто п'ятий рядок. Заходжу я туди на середину, у мене там є мокрець. Зараз попробуємо його покропити і подивимося, який результат буде. Ось бачите, є мокрець. У нас так його називають, не знаю як у вас. В кого як називають, бо країна велика, називають по-різному. Ось зараз ми його покропимо і подивимося через недільки 2-3, який буде результат. Що ж, давайте кропити його. Даже так покропимо. Ось. Тут, грубо говоря, майже весь рядок в цьому мокрицю. І подивимося, що цей гербіцид зможе зробити з цим мокрицем. Це того року трошки запустили малину. Так як ціни не було, і обробляти не, бажання теж не було його. Це молода малина була, тільки минулий рік посаджена. Виходить, позаминулий, минулий рік вона тільки проросла, скажімо так. По кілька пагонів було, але нічого. Цього року ми її трошки окультуримо, доглянемо, і буде навіть дуже гарна малина. Зараз дійду, ми посадили минулої осені, тобто осінню 23-го року ми садили малину, садили мапему і хімботоп. Ось так зараз виглядає. Я думаю, що видно, що жовтенькі рядки. Це вона кроплена вже гербіцидом. Ось. Так, що ж, давайте далі будемо працювати. Обов'язково знімемо відео і покажемо, який буде результат нашого кроплення. Да, трошки виляли. Так, ляємо водичку, ми ось так ще можемо робити. І туди гербіциди. Пів бочки вже, так? Да? Нормально. Та ми ж працюємо. Зараз добираємо. І обов'язково ще плюс заколочуємо. Ось все з'являється. Так. Так, трошки поколотили, щоб краще гербіцид розмішався з водою. І все. І можна кропити. Ось так ми і працюємо. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо старатися знімати для вас щось цікаве. А ми після далі працюємо. Так, ми йдемо далі працювати. Що ж, всім до зустрічі!